Цинічна спроба легалізувати окупацію Криму. Так, про псевдореферендум за приєднання українського півострова до Росії у 2014-му кажуть представники кримсько-татарських діаспор у Канаді, США і Туреччині. Всі вони вже 5 років поспіль щодня нагадують урядам своїх країн про те, що Росія окупувала Крим, а корінний його народ, кримських татар, зробила головним своїм ворогом. Їх запроторюють за ґрати за надуманими звинуваченнями, викрадають, вбивають і просто змушують виїхати з батьківщини. Ми об'єдналися і робимо все можливе для звільнення Криму. Разом з українською діаспорою ми домоглися від уряду Канади запровадження ряду санкцій проти Росії. Жодна прогресивна країна не визнала і не визнає анексії Криму. Крим – це Україна. Ми продовжуємо нашу боротьбу. Наша мета – звільнення Криму і національно-територіальна автономія у складі України. Ми разом з українською діаспорою Сполучених Штатів постійно нагадуємо про окупацію Криму. Ми проводимо мітинги у Вашингтоні, Нью-Йорку, спілкуємося з конгресменами і сенаторами. Ми хочемо донести, що від Росії не варто чекати нічого хорошого. Боротьба триває. Незаконний референдум в Криму – спроба легалізувати окупацію Криму Росією. Його не визнали ні Меджліс, ні лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, ні самі кримські татари. Референдум, проведений фашистською Росією, був не визнаний як світовою спільнотою, так і Туреччиною. Ми вже не можемо приїхати в Крим, бо боїмося того, що нас можуть викрасти або посадити. Не дивлячись на все, ми продовжуємо нашу боротьбу.